Селям алейкум. Привіт усім, хто дивиться телеканал АТР як у тимчасово окупованому Криму, так і в інших частинах України і за кордоном. Ми оглядаємо війну, яку розв'язала проти нас так звана Росія з усіх боків, і в тому числі з дипломатичного, з політичного тощо. Тому я дуже радий, що знов знайшов час для нас. Дуже поважна для мене особиста людина. Це Валерій Чалий, відомий дипломат і громадський діяч. Селям алейкум, Валерій Бій. Вітаю вас. Мені також дуже приємно звернутися до глядачів вашого каналу. Що хочу почати. Може, це дивно для когось там, для глядачів прозвучить, але для вас точно ні. Я чомусь хочу почати цю розмову з Бразилії. Бо ця країна, велика країна, 200 мільйонів людей, шоста, здається, за розміром у світі. І там відбулися вибори в січні, став новий президент, він там переобрався, він раніше вже був на прізвище Лула. І цей Лула він просто там пішов у усі важкі, як то кажуть, чи не кажуть українською, я не знаю, це може калька, але суть зрозуміла. Він поїхав до Китаю, він закликає до якогось там миру, він активний не на боці України, і це вже викликало декілька заяв від Міністерства закордонних справ, у тому числі реакція була прес-секретаря міністра, і навіть в неї було запрошення до пана Лули відвідати Україну, щоб на власні очі подивитися, хто жертва, а хто агресор. Що ви про все це думаєте, пане Валерію? Чому так? І чи можна якусь тверезість навести в бразильському уряді, а там президент дуже впливова фігура за Конституцією, майже як у Сполучених Штатах? Дійсно, чому звернули увагу на Бразилію? Тому що зараз російський пропагандист від дипломатії Лавров там перебуває на цьому тижні. І дійсно заяви президента Бразилії, новообраного президента, вони українців викликають подив, так, м'яко кажучи, тому що заява стосовно Криму, що це не обов'язково, так він сказав не дослівно, але по суті сказав так, що дуже багато хочете ще й Крим звільнити. Тобто далі він починає говорити, що треба мир фактично через капітуляцію України. Тобто ясно, що позиція президента Бразилії важлива, ви правильно сказали, це федеративна держава, але президент там якраз є верховним головнокомандуючим, він є на чолі головою уряду так само, головою уряду. Уряд там більш широкий, міністри призначає, державних міністрів. Там, до речі, пане Валерію, там щось на кшталт вони списали, я так розумію, я почитав про їхню політичну систему, вона фактично як у Сполучених Штатів. Там і президент так само не має прем'єру, тобто це копія Сполучених Штатів, але він дуже великий антиамериканіст, цей Лула. Тут цікавий момент, чому це нас раптом здивувало. Адже, в принципі, Бразилія, якщо слідкують люди-спеціалісти, дивляться за заявами Бразилії, зокрема в Організації Об'єднаних Націй, то вона з самого початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, вона не займала такої позиції, скажімо, як інші країни, більше 50 країн Рамштайну, чи навіть більш широка коаліція. При тому вони голосували за суверенітет проти війни, тобто голосування були, але все ж таки позиція не санкцій на агресора, а відповідно до статуту ООН це повинно бути. Нічого, ніякої допомоги, попри те, що українці в Бразилії, а їх там кілька сотень тисяч за походженням українців. До речі, так. Вони виступали, вони постійно звертаються з листами до Болсонара, колишнього президента, до речі, якого ми критикували також, що він не має такої позиції більш проукраїнської, але все ж таки на рівні міжпарламентських зв'язків там були заяви ще з 2014 року, глава комітету міжпарламентських зв'язків, його син, там досить вів таку позицію дуже впевнену.
Тому зараз дійсно для нас це зміна не найкращий бік. І оці всі заклики, розмова президента Зеленського з ним якраз по зв'язку телефонному зразу після обрання нічого не дає. Тобто я не можу сказати, що цей президент не знає ситуації. Це було би перебільшенням сказати, що він не знає ситуації. Можливо, він дійсно не має таких від нас прямих постійного інформування, тому що нема в нас там таких можливостей, немає посла 1,5 року в Бразилії, це окреме питання. Але він же знає прекрасно позицію, ви назвали, Сполучених Штатів, да, наприклад. Тобто Сполучені Штати з нами зараз партнери, і вони чітко ведуть цю лінію, і в тому числі чітко говорять бразильській стороні, що ці всі заяви, вони повторюють пропаганду Росії, фактично. І підігрують, фактично підігрують. І тепер увага. США найбільший інвестор. Там по сумі, по-моєму, за США сумарно там всі країни, які за ними йдуть, 200 мільярдів доларів в бразильську економіку. Раз. Тільки 50 мільйонів допомоги просто так, гуманітарної було виділено. Бразилія велика країна, там є багато бідних людей. І тому ця допомога виділяється. Бразилія, на секундочку, США визначили її основним партнером, союзником, основний союзник поза НАТО, МНН статус. Тобто це особливі стосунки в сфері безпеки. В космосі, в космічних дослідженнях допомагають. Тобто можна сказати, що без США економіки, торгівельного обороту 87 мільярдів щорічного, без інвестицій США, без цієї допомоги високі технології, без того, що вони співробітничають в авіавиробництві, купляють навіть бразильські літаки. Тобто Бразилія тоді просто стане і знесуть цього президента. Але він має чомусь, мене це дивує, нахабство просто повчати і, напотало, можливо, тим виборцям, які обрали, це соціалісти, ліві. Тобто казати, що просто звинувачувати США, принижувати США. Тобто це довго не буде. Така гра, використати ситуацію і всидіти на двох стільцях, попри те, що я можу констатувати, що позиція офіційна Бразилії, вона дуже змінилася за рік. В ООН Бразилія вже займає більш таку збалансовану позицію і голосує за всі ініціативи стосовно припинення російської агресії. Тобто це все є. Натомість президент, він веде себе таким чином. Я думаю, що ясно, що його бажання, як він заявив, що Бразилію вивести на геополітичний рівень. Так, на біді інших і на цинічному ігноруванні, хто агресор, хто жертва, не виведеш на глобальний рівень Бразилію. Навіть таку країну, ви правильно сказали, вона по території 5-6 за населенням в світі. Це величезна країна. Але вона далеко, їх не атакували, агресії там не було багато десятиліть. Їх сини і дочки не гинули на війні. І це цинічно, якщо знаєш ситуацію і отак робиш такі заяви. В ширшому контексті я розумію, що хоче не Больсонaro, а Де Сильва. Він хоче зіграти на такій ситуації формування нового глобального порядку за рахунок інших. В центрі Європи війна, а він далі там. Я йому, звісно, не бажаю зіткнутися, не дай Бог, з таким. Але це не вибудуєш свою роль глобальну, на таких підходах не вибудуєш, я впевнений. Тому, можливо, тактично він щось і досягне зараз, але далі, мені здається, ті країни, які дуже серйозно впливають на економіку Бразилії, вони також подумають ще 2 рази, як вести себе далі, зокрема Сполучені Штати Америки. Так, абсолютно погоджуюсь. Я теж був дуже здивований, бо дійсно Бразилія голосує як треба, разом зі Сполученими Штатами в ООН. Одночасно він звинувачує Америку в будь-чому. Такі випадки вже були, до речі, з Ердоганом, наприклад. Там теж така антиамериканська буває риторика. Не завжди. Колись є, колись немає. В принципі, антиамериканські настрої, вони великі в багатьох країнах, навіть у Німеччині, якщо чесно сказати. Але чи дійсно, нас менше
хвилює те, що там буде з цим президентом. А чи дійсно Бразилія може допомогти чимось, наприклад, Росії разом із Китаєм? Ну я знаю лише про добрива російські, які вони дуже купують великим обсягом, і кажуть, як версія, що через це Бразилія, ну Росія умовно купила Бразилію або її уряд, або президент. Я все-таки відреагую з приводу Туреччина-Бразилія. Я не думаю, що тут схожі моменти, крім того, що є антиамериканізм там, але тут же ж не питання антиамериканізму. Вони ж кажуть і заявляють: ні, нам інвестиції потрібні. Ну, президент Ердоган, він свою політичну гру там грає, і все-таки ця гра, вона якась була все-таки послідовна. От ми не очікуємо чогось більшого. Да? Тобто ми хотіли би цього, тому що країна НАТО, Чорне море, як це так? Росія робить його своїм озером, а Туреччина тут. Ну, але іншими засобами Туреччина робить правильні речі. Тобто в Чорноморському басейні. Бразилія це інша зовсім історія. Вони могли спокійно, претендуючи на там глобально, якщо вони хочуть роль, ну тільки за рахунок своїх результатів, тобто займати цю позицію, але при тому орієнтація на, ви кажете, там отримання експорту по зерну, ну отримують вони дійсно, і Росія цим користується, називаючи зростання експорту зернових чи добрив до Бразилії, але ж без технологій, без того, щоб бути захищеними, маючи невелику для такої країни армію і невеликі можливості. А не дай Бог, щось у тебе буде там, то ти куди побіжиш? Ти побіжиш знову до світу, до США, захистить мене. Не до Росії ти побіжиш. Бо Росія цього не зробить. Вони тільки вміють по країнам слабшим асиметрично бити. Тобто, а тут куди? Що там? Кузнєцов якийсь, я не знаю, де цей великий флагман, куди? Або Москва там плила до тебе, вже не пливли. Все, не буде від Росії такої допомоги. Тобто це чисто кон'юнктурні такі всі заяви і ніякий обсяг, ніяких постачання продукції аграрної абсолютно тут не пояснює позицію Бразилії. Не пояснює. Я ще скажу одну річ. Бразилія вразлива з точки зору безпеки. Да, в них не було воєн, і вони уникали із-за того, що вони далеко знаходяться. Навколо них, в принципі, країни менше. Всі війни у них аж там позаминулого століття з Аргентиною. Найбільший конфлікти за 60-ті роки, і то це не скажеш, що це такі війни, як ми бачимо зараз. Але знову ж таки, засновник багатьох організацій, Організація Об'єднаних Націй, ну не може така велика країна от так от вести себе. Стосовно зерна, ми теж можемо постачати зерно в Бразилію. Я скажу навіть по тій історії з взаємодії нашої з Бразилією по космодрому. Там і ми будували разом, там проєкт у нас був український. У нас стосунки з Бразилією були і кращі часи були. Зараз я можу констатувати, ну ми втрачаємо Бразилію, бо у нас немає такої взаємодії, яка була навіть раніше. І останнім часом навіть політичних контактів таких дуже мало. Ну, якщо говорити, якщо у нас тут я покритикую ну, самих себе, тому що треба цю позицію постійно тримати. Мало заяв там Світового конгресу українців, чи, наприклад, є кілька таких потужних організацій Бразилії, які звертаються постійно, але цього абсолютно недостатньо, тому що ну, якби постійно постійна робота потрібна з Бразилією. Це зовсім інша історія. Тепер стосовно того, що ми можемо запропонувати, ну, принаймні, ми можемо говорити все-таки на майбутнє співробітництво в сфері безпеки. І ще раз наголошую, що Бразилія, яка в свій час також мала ядерні розробки, але врешті-решт відмовилась від цього під певним тиском. Бразилія, в якій були кризи економічні дуже серйозні, де дуже багато людей бідних, вона в принципі не така вже невразлива до цих хвиль геополітичного океану в майбутньому.
І може так статися, що голос України їй буде дуже потрібний. Ну, тобто я це пояснюю не тим, що там Росія так дуже успішно діє. Хоча можу визнати, вони діють активніше за нас. Ну, можливо, не співставні ресурси, але ми могли би це робити більш активно з нашими в координації з нашими партнерами і союзниками. Але точно впевнений, що Бразилія демократія, і наша присутність має бути інформаційна. Не тільки мають наші вороги там публікувати статті з поясненням позиції, але і ми це маємо робити. І ще один момент, дуже цікавий. Перший раз в цих публікаціях російських офіційних перед турне цим латиноамериканським, да, яких, до речі, поруч з Бразилією стоять такі країни, як Нікарагуа, Венесуела, Куба. Тобто, якби не Бразилія, то це б назвали для Лаврова провальна поїздка, провальна. А так Бразилія підсилила, фактично дала йому можливість продемонструвати, що там десь приймають і руку потискають в таких демократіях великих країнах. Так от, що я там цікаво знайшов в цих публікаціях? Пояснення, мабуть, я вперше так чітко на даному етапі знайшов, для чого так звана спеціальна воєнна операція Росії. Тобто, вперше, знаєте для чого? Щоб Ні. захистити, тут написано, це вже на папері, тобто Росія це робить, щоб захистити росіян і російськомовних в Україні. І друге там через кому і убезпечити себе від загроз України. Уявіть, оце офіційно. Тобто, як вони захищають, і ніхто це не прочитав, ніхто не показав, як вони бомбили Маріуполь, як вони знищували десятки тисяч російськомовних, да? Тобто вони просто їх знищували самі, і вони показують, що вони захищають. Більше того, ще цікаво, пояснюючи, що вони виконують статут ООН. 51 стаття статуту це право на самооборону членів ООН. І вони розказують, що ці от утворення, які не є членами ООН і не будуть, тобто вони мають право на цю статтю. Ну це таке знущання з міжнародного права, це брехня, яка на голову не налазить. І вони цю брехню надівають і лакшину цю все вішають суспільству, яке дійсно далеко від України, яке дійсно читає це все. І тут ми програємо. Ми програємо. Коли я кажу ми, це не тільки там влада українська. Всі ми, нема такої достатньої координації і активності для того, щоб закрити хоча б інформаційно ці питання. Тому з свого боку намагаємося те, що я можу зробити, те, що ми можемо зробити, якось підсилювати можливості не такі вже широкі нашої держави. Але ще раз скажу, що якщо ми зараз не донесемо правду, а нам більше нічого не треба, тільки правду до не тільки народу там Бразилії, а до якихось кіл, які не можуть закривати очі на реальні вбивства, на реальні факти, знущання, те, що є війна не оголошена Росією, але це реальна війна в центрі Європи, що вбивають мирних людей, руйнують цю інфраструктуру. Якщо ми цю позицію там не зафіксуємо, тоді я боюсь, що ми дозволимо не тільки Бразилії, а й іншим так званим нейтральним країнам, да, які хочуть миру, так хочуть миру аж просто до капітуляції повної України. То ми їм дозволимо просувати цю ідею і ще й на цьому гуртуватись проти іншої частини світу, тобто я маю на увазі США, їх союзників, партнерів, так я не назву це колективним заходом, ні. Але це країни НАТО, Європейського Союзу, це Японія, Австралія, це країни і Азії, і Африки, тобто ті, що в форматі Рамштайн підтримують Україну зброєю. Тобто вони хочуть зараз створити двополюсний світ, повернути часи холодної війни, де вони будуть значить, таким рівнозначним полюсом разом з Росією, чи скоріше з Китаєм, ну і Росія там буде як механізм також додатковий. І вони от створюють от таку от модель. І за наш рахунок.
просто за рахунок того, що свідомо закривають очі на реалії, які є сьогодні. А нав'язати брехню, як виявляється, можливо. І якщо вдалося нав'язати цю брехню росіянам, там, наприклад, за якийсь там період, то чому б не можна нав'язати це в глобальному плані? До речі, ми не маємо мовлення бразильською, не бразильською, португальською мовою, а Бразилія є найбільшою країною світу, де говорять португальською. Я нагадаю, 200 мільйонів людей, навіть більше. Причому там такий склад національний, то такий навіть не уявити важко. Там 10 мільйонів арабів, наприклад, да, живе. Там живуть і поляки, і італійці. Найбільша кількість, до речі, не в Сполучених Штатах. Тобто, але всі говорять португальською. Тобто теж треба якось закривати, але це не до нас уже питання. Напевно, питання наступне таке, пане Валерію. Чи все ж таки вже можна сказати, або ще ні, що Бразилія долучилася фізично до такого всесвітнього зла, до цієї осі зла в складі там Москва, Пекін, Пхеньян і, боже ти мій, Тегеран? Категорично ні. Угу. Тобто ми просто, чому я так оцінюю критично, очікування від такої країни були інші. І, до речі, можливо, це і зміниться. А те, що це вона не належить до, як ви сказали, Русі зла, це очевидно. Більше того, ми маємо бути вдячні за те, що вони прийняли по спеціальній програмі наших біженців, по суті, від війни. І не таке багато кількість, але там приїхали українці. Більше того, є великий штат, де сотні тисяч людей українського походження, і є активність ця, і в принципі, я кажу, що є позиція, яка може бути змінюватися, але вона все-таки за протидію російській війні, і агресії, і всьому. Тільки тут нема другої частини, що протидія не може бути через просто те, щоб капітулювала Україна. Тобто вони от цієї історії вони не відчувають до сих пір. І тут я думаю, що, скажу чесно, я не думаю, що вони не в курсі, просто це ще не лягло на розуміння стратегії майбутнього. Те, що, до речі, я і Китай би не відносив до осі зла. Угу. Ні. Тобто, якщо говорити про країни, які дійсно зайняли, фактично на боці Росії воюють, це Іран, який постачає дрони, який збив український пасажирський літак, тобто і не хоче до сих пір визнавати, що це свідома дія, а в мене сумнівів майже не залишилось уже після аналізу подій, що відбулись. І це Північна Корея, яка там постійно і сама намагається тероризувати всіх навколо, таким чином якось там виживати і керівництво на фоні голоду і бідності народу. І ясно, що це Білорусь. На жаль, Білорусь, яка зараз під контролем вже не тільки самопроголошеного Лукашенка, а фактично Путіна, чи вже в більшою мірою, ніж це було раніше. Я не про білоруський народ, а саме про Білорусь і її офіційні структури. Так от, тут уже саме ця країна наближується більше до цього визначення. І якщо говорити про такі країни парії, вони одночасно, країни, які названі в США країнами-спонсорами тероризму, то там їх кілька цих країн є, Росія до них вже долучається. З Білоруссю, я думаю, прийшов час нам все-таки розривати дипломатичні стосунки. Не прийшов, він уже давно був. Зараз ці зустрічі з терористами і з тими, хто підігріває війну, з Пушиліним, тим же самопроголошеним в так званій там ДНР, це, я думаю, підстава серйозна, щоб нам уже
перестати закривати очі на очевидні речі. Ми нічого тут такою грою не доб'ємося. Я думаю, що якщо ми будемо толерувати або там пробувати дипломатично якось маневрувати, що в принципі зрозуміло в наших умовах, але ми тоді даємо можливість іншим країнам займати таку позицію, да, непевну. Угу. І не тільки в Бразилії, може і іншим, вони там готуються до якоїсь створення, як вони кажуть, коаліції антиамериканської. Тобто ми їм таким чином дозволяємо якось маневрувати більш широко, не називаючи речі своїми іменами. Тому вісь зла і країни ці відомі. Слава Богу, Китай, Бразилію ми такими назвати не будемо, не можемо. І дуже сподіваюся, що ці країни і не зроблять помилок, щоб вони в майбутньому були не на тій стороні, тобто на стороні не зла, а не добра. Пане Валерію, я хочу уточнити. Ну, щодо Білорусі, це не випадково, що я просто забув про неї. Я просто про неї забув. Бо її в моїй свідомості принаймні вже не існує. І дійсно, напевно, ви маєте рацію, коли кажете, що треба просто назвати речі своїми іменами у стосунках дипломатичних. Ми дійсно, напевно, вже нічого не втратимо, але нехай цим Міністерство закордонних справ розбирається. Я хочу про Китай уточнити. А чому саме на яких підставах ви не додаєте до осі зла Пекін? Попри те, що от просто те, що я бачу як пересічний громадянин, вже не просто там до Москви поїхав, але й профільний міністр оборони КНР. І це не міністр культури, і не міністр спорту, і навіть не міністр закордонних справ. Тобто такі міністри їздять напевно, ну це ваш досвід вже дипломатичний має тут спрацювати, ну по конкретних питаннях оборонних чи ні? Звичайно. Але чому в моєму розумінні, що таке вісь зла, ми прекрасно розуміємо. І я би сказав, що для мене, от яка дія Китаю була би таким, це постачання Росії озброєнь. Тобто, А цього не якщо буде? Китай, Точно? Ви певні в цьому, що цього не буде? ні, я не певний в цьому. Я знаю, що Росія на це розраховує. Тобто, більше того, це дійсно затягне війну, і дійсно Росії дасть величезні можливості, яких в них без Китаю немає. Але попри те, що зафіксовані були деякі деталі китайські там в дронах, в інших засобах комунікації, але це все-таки куплено там з відкритого ринку, можливо, раніше, пізніше, такого, щоб фіксували постачання озброєнь з боку Китаю, такого немає. Давайте будемо чесними. Тому для мене оце водорозділ. Якщо, не дай Боже, Китай таку позицію займе військової підтримки, тобто військово-технічної підтримки. Ну тоді, на вашу думку, з якою метою після себе президент Сі Цзіньпінь відправив саме міністра оборони туди? Тут слово оборона, на мій погляд, недоречно в питаннях співпраці з Росією, але формально це так. Та й користується зараз Росія, яка серйозно послаблена в війні, і да, це лягає на плечі українців, послаблення агресії Росії і її фактично можливостей наступальних. Для Китаю це вигідно. Одночасно Китай розраховує, формуючи свою військову позицію в регіоні біля Тайваню, вже не скриває, що він хоче повертати під свій контроль Тайвань тими чи іншими засобами, включно військові. Тому для нього дуже важливо тут мати взаємодію в цьому регіоні. Ну, плюс в Росії є ще залишились ті технології, навіть як це не дивно, ще з радянських часів, які можуть бути для Китаю цікавими. Ну і крім всього іншого, Китай, в принципі, розуміє, що єдиний фактор, який там ще Росія має на його кордонах, це ракети балістичні, ті, що з радянських часів залишились, і якраз зброя масового знищення. Все інше перекинуто фактично сюди, проти України, з Тихоокеанського регіону. Так що там є інтереси. І є, наприклад, інтерес продемонструвати
за рахунок також і Росії антиамериканську позицію. Вона дуже там поглиблена. Китай сприймає США основним своїм конкурентом. І США, до речі, так само Китай. Тому навчання спільні з Росією проводяться регулярно тепер уже різного толку. Тому я думаю, що от такі речі обговорювались конкретно обговорювалися. І якщо країна хоче проводити військові дії в своєму регіоні, то відволікаючи дії твого там союзника в іншому регіоні, допоможуть серйозно. Тому тут є багато про що їм говорити, але Росія вже виступає все менше і менше в цій зв'язці як країна, яка може щось надати суттєво. Через деякий час Китай взагалі відмовиться від цих послуг, але поки що є ті елементи, які їм корисні. Ну, це цинічна позиція, звісно. Ну, стосовно самих візитів і зустрічей, правду кажучи, мене, наприклад, просто вражає, як їздить там Лавров, і, в принципі, ну, давно вже не дипломат, але є країни, де тиснуть руку, де приймають. Можна тут послатись на те, що якщо ви хочете зберегти якісь можливості контактів, то на такому рівні навіть Віденська конвенція про право зовнішніх зносин, вона дозволяє там кільком особам в країні, президент, прем'єр, міністр закордонних справ, навіть країни, які агресори, воюючі, їх все рівно приймають, тому що вона їх захищає. Бо так прийнято було в міжнародних відносинах, що якісь залишити треба можливості взаємодії, тому що є питання, які треба вирішувати навіть в умовах, от, коли Росія воює проти України, але натомість ядерна держава, і всі побоюються, що буде втрачений контроль за цими питаннями. Тому я не хочу звинувачувати. Це цинічний світ. І єдине, що мені здається, стратегія побудована на використанні певних тактичних моментів за рахунок інших країн, вона не буде усталеною для результату. Китай набагато більше би показав себе у світі, якби він продовжував лінію м'якої сили, навіть економічної експансії, але не включався от в таку гру підтримки проти Америки терористичних країн. Ну, це вони так не робили і вели дуже впевнену лінію. Чому вони зараз хочуть поламати свою успішну стратегію, я, власне кажучи, не розумію. Ну, можливо, тут персональний фактор грає свою роль. Кажуть, що Сі Цзіньпін дуже відрізняється від попередників своїх, ну, після Мао, які були. Ну, напевно, роль особистості в історії – це теж не порожні слова. Але, ну, подивимося, що буде після цього візиту міністра оборони Китаю. Хочу повернутися трохи до теми, до якої ви доторкнулися, пане Валерію, про гвалтування, навіть не приниження, не знущання, а саме гвалтування міжнародного права з боку терористичної Росії. Ну, дійсно, коли ти посилаєшся на статут ООН і про захист, і публічно зафіксовано вже словами на папірці, кажеш, що ти захищаєш російськомовних і одночасно знищуєш саме російськомовні, найбільш російськомовні міста, регіони України. І це все одночасно відбувається, і з трибуни ООН це звучить так само, ця брехня просто відверта, якою ви так обурюєтеся. А чи може, не так гіпотетично припускаю, а чи можна взагалі країнам умовно Рамштайну, тобто притомним, демократичним, гуманістичним країнам, які не можуть ігнорувати таке, тероризм, там, ну, те, що ось останні факти про вагнерівців, які дітей вбивали, ну, тобто це просто іділ, так званий, ну, але гірше за іділ, да? Чи не можемо ми, ну, якось умовний Рамштайн, заснувати іншу організацію, якщо ООН так абсолютно безпорадно зовсім зараз головує Росія в ООН,
солдати, якої вбивають дітей навмисно, так? Ну і все інше. Може, є хоча б не знаю, сенс почати цей процес зі створення міжнародної організації демократичних країн, а всі інші нехай намагаються або повз будуть свідомо, або намагаються отримати демократичний статус, який потрібен, наприклад, для вступу в ЄС. Ну, хоча Угорщину ми бачимо, але ж вона раніше це зробила. Які ваші думки такі стратегічні на цю тему? Ну, по-перше, ми бачимо, що ООН повно показала свою неспроможність реагувати на виклики безпеці, якщо одна з країн агресора, постійний член Ради Безпеки. Ну, власне, для чого ООН створювалося? Тому щоб на ці виклики і реагувати. І тут це повне банкротство всіх механізмів, які в сфері безпеки. Тут уже нічого не відновиш. І все інше, що стосується допомоги, там гуманітарної, якихось місій, питання здоров'я, питання охорони здоров'я, питання там боротьби з бідністю. Ну, в принципі, глобальна організація, вона єдина така глобальна, тобто вона, будемо реалістами, вона так і залишиться. Вона так і залишиться, а от що буде з компонентом безпеки, я думаю, що тут точно треба створювати зовсім інший механізм, принаймні в Європі. Ну, в нашому варіанті в світі цього не буде, якщо на це не погодяться дійсно великі країни, Китай, Індія, тобто та ж сама Бразилія. А якщо в Європі робити, я думаю, що це наш шлях. Ми повинні хоча б забезпечити безпеку європейського континенту. І це на сьогодні єдина організація, яка ефективно більш-менш це робить, це НАТО. Тому що ОБСЄ показала свою неспроможність реагувати на такі безпекові виклики. Західноєвропейський Союз, який створювався спеціально країнами ЄС для того, щоб це робити, він без США не потягнув цю місію і фактично у 2011 році був розформований. Тому НАТО і, можливо, як ви кажете, більш широкий формат з залученням, я би сказав так, НАТО плюс. Угу. Не знаю, як це прописати, тому що НАТО – це все-таки країни євроатлантичного простору. А ми бачимо в Рамштайні і країни деякі Азії, і африканські деякі країни. Ну, це вже життя підштовхує і Японію, і інші країни. Це ті країни, які є дійсно між собою союзниками. І да, можливо, такий НАТО, якийсь плюс формат безпековий, як реагування на сьогоднішні загрози для євроатлантичного простору, це те, що потрібно. Розраховувати на ООН ми більше не можемо в цьому плані. І чи вдасться викинути Росію з Радбезу, чи не вдасться викинути Росію з Радбезу, але це, звісно, право вето, я думаю, рано чи пізно їх позбавлять. Це вже просто виглядає. Там сам осадники. В житті нормальному це просто очевидні речі. Якщо в тебе є твій засновницький документ, статут, який просто брутально порушений, така організація розвалюється. І Ліга Націй там перед Другою світовою війною, коли Радянський Союз пішов на такі кроки, вона розвалилась просто. Це все на сьогодні майданчик для багатьох країн, і він не розвалиться, будемо реалістами. Але то, що точно треба робити, створювати для себе систему, для України це, очевидно, членство в НАТО як перший крок. А далі разом з союзниками по НАТО треба розширяти систему, яка би гарантувала принаймні регіональну безпеку. Ми вже про світову не говоримо, тобто хоча б регіональну безпеку. І друге питання – це механізми нерозповсюдження зброї масового знищення, ядерної зброї. Вони зараз під ударом. Тобто Росія почала грати з тим, з чим ніколи не наважувалось ніхто це махати ядерною дубиною. Да, вони там ясно блефують, для мене це очевидно в багатьох речах,
Але це от таке от бандитські, такі хуліганські дії, ну таке ніколи такого не було. Всі розуміли важливість цього питання. Китай, до речі, в цьому плані поки грає стабілізуючу роль, тому що Китаю самому абсолютно не потрібно, щоб розвалилась от система якраз нерозповсюдження ядерної зброї. У них там навколо ядерні країни вже з ядерною зброєю, які нарощують свої програми ракетні. Китай може просто бути під цими загрозами. І якщо навіть це будуть невеличкі країни, то все рівно Китаю це абсолютно не потрібно. Да, вони будуть збільшувати свій потенціал, це очевидно, але дозволити Росії грати з цим, я думаю, точно не в їх інтересах. Тому тут на наших очах валиться все. І, в принципі, можу сказати, якщо відверто, мене навіть здивувало більше те, що реакція Сполучених Штатів і от цієї всієї групи країн НАТО, все-таки вона відбулась, того, що не було рік назад. Не можна сказати, що ці країни просто сиділи, склавши руки. Вони все-таки пішли на те, що від концепції стримування, оцієї концепції, про яку довго говорили під час холодної війни, перейшли до концепції реагування. Мається на увазі, що вони вводять такі НАТО країни, сили і засоби в ту ж Польщу, країни, які межують з Росією, Балтії країни, вони вводять сили, щоб реагувати, не стримувати, бо в них концепція була яка? Заходить Росія, якийсь там період країна намагається її втримати, а потім країни НАТО допомагає. Подивившись, що зробили росіяни в Україні, які факти геноциду і знищення людей, вони просто зрозуміли, що за 2-3 дні там винищать людей, і вони просто почали кричати криком, що допомагайте, вводьте сюди війська прямо на нашу територію. І зараз НАТО вже поміняло концепцію, вони тепер захищені, ці країни. України НАТО, на жаль, не Україна, бо ми не член НАТО. Так що все змінюється. Чим це закінчиться, ніхто сказати не може. Але я точно вам скажу, що ненормальна ситуація, ну не просто ненормальна, а загрозлива, коли Росія за свідченням, ну я чув це від людини, яку дуже поважаю, Мустафа Джемілєв, казав ще давно, попереджав, що розконсервується в Криму колишні російські сховища ядерних боєзарядів. Тобто це ще відбувалось до 2022 року, набагато раніше. І оце от зробити з Криму ядерний майданчик для використання ядерної зброї, це, ну, ви розумієте, що це робиться? Ну, це у випадку ядерного конфлікту це кінець і всьому Середземному морю, якщо так це назвати, да? Ні, от в тому, що справа, що ми ж то думаємо як? Ми думаємо, що це глобальний ядерний конфлікт, да, або покриє там велику. Ні, нічого подібного. Тобто тактична ядерна зброя використання. Є в Криму літаки, які є носіями ядерної зброї, є засоби, які можуть ядерною зброєю, тактичну ядерну зброю використовувати. Да? Так от, в часи Радянського Союзу, чому в Росії називається не зброя масового знищення, як ми всі говоримо, і наші партнери, і Україна, а зброя масового ураження. Тому що в радянські часи вважали, що вони можуть застосовувати цю зброю, а далі через 2 години туди заходять, ну, захищені, але війська. А розмістити це поставити під удар фактично людей і всіх, хто живе. Ну, тобто, розмістити там, як вони зараз в Білорусі, да, заявили, що Так будуть я, розмістити. Валерій, так я про це і кажу, що це дуже близько до моря, це майже на морі, там є це сховище, і це може потрапити в воду, в атмосферу. Це може бути, да, в воду це все, да, екологія. Я кажу про те, що вони ставлять під удар всіх людей, які там живуть. Абсолютно, Просто, да. просто які там живуть. І вони прекрасно розуміють, що вони роблять. Вони роблять там в Криму, вони роблять суцільну базу військову. Їм не потрібні там люди, крім обслуговування цих військових баз. Їм не потрібно взагалі
нічого більше, в тому числі ядерну зброю. Там вони там можуть Ну і розмістити. крім того, ви ж згадали про Білорусь. Фактично, так званий президент Білорусі Лукашенка він підставив в якості заручників Росії своїх співгромадян, які просто коли розмістив ядерну зброю Росії. Так само, в принципі, як Ну, наших громадян у Криму. Да. ще немає цього розміщення. Давайте так. Росія шантажує. Ну, я розумію, що вони це можуть зробити. Вони не дадуть Лукашенку контроль. Не дадуть. Вони використають цю територію. Тобто, просто якщо вони скриньку Пандори розкрили набагато більше, ніж просто цією війною проти України. Вони йдуть далі. Це абсолютно безглузді дії, які наражають на небезпеку, ну, дійсно, весь світ, і вони можуть навіть себе не проконтролювати в цій ситуації. Тобто я впевнений, що загроза все-таки ядерного там удару, от такого там зброю, як балістичними ракетами, вона минулого року була мінімізована. Росії ударили по рукам і сказали, що ці всі свої розмахування ядерною дубиною не треба робити. І в тому числі це робилось з боку Сполучених Штатів. Ну і Китай, я думаю, тут грає свою роль. Але зараз ми бачимо цю другу серію. Давайте пограємося тактична ядерна зброя. Угу. Тобто, і тому я думаю, що такі країни, які займають так звану, ну, не можна сказати нейтральну, але, скажімо, позицію не на боці там країн Рамштайну, великі, особливо як Китай, Індія, вони створюють для себе дуже небезпечну ситуацію на майбутнє. Просто створюють на Ну майбутнє. абсолютно не можна не погодитися з цим. У нас Антиамериканізм їм просто закриває очі. так. Я вам скажу, я також вважаю, що Америка не завжди, м'яко кажучи, діяла там на основі Ну, але це не привід для міжнародного. божевілля просто політичного. Абсолютно. Ну, вони, принаймні, США завжди намагалися створити певну якусь підставу, підґрунтя, коаліцію, провести через ООН рішення. Тобто навіть те, що Росія заявляє, коли Сербія, Югославія розвалювалась, там от, реагування на геноцид і на те, що там робилося в центрі Європи, навіть ті ж самі серби, попри те, що вони, ну ясно, вони не можуть це толерувати, але вони хочуть все рівно США хороших стосунків і просуваються в НАТО і ЄС. Все рівно. Ну, знаєте, принаймні, просто здоровий глузд. Сполучені Штати ніколи не робили геноцидів в інших країнах, за будь-яких Дивіться, обставин. я можу вам сказати свою особисту позицію. Можливо, я і навіть вперше так скажу. Мені до сих пір не зрозуміло, от прочитавши всі джерела про Другу світову війну, навіщо використовували другий удар ядерний після першого проти Японії. Я маю на увазі Нагасакі. Ну, я розумію, я не можу зрозуміти цього. Для Ну, а мене може, це знаєте, у мене є питання. версія, в принципі, якщо хочете. Яка у вас версія? Я Чому думаю, друг? що Чому просто вони, да. Чому Я вони думаю, що пішли на це те, коли знищили людей, і війна, в принципі, можна було би вичекати ще якийсь час. Да, гинули дуже багато людей не від ядерної зброї, просто гинули на фронтах. Але так підряд другий раз ударити тоді по мирним людям, ну, в тому числі по мирним людям, я думаю, це було демонстрація, яка була не тут може бути, знаєте, яка версія? Просто і так з повітря. Просто мій дідусь двоюрідний, він готувався до нападу на Туреччину восені 45-го року, влітку 45-го року. Може бути, Штати вдарили один раз, такий гібридний удар був, і він теж був спрямований на Сталіна. Може, він не зупинився після цього і продовжив готуватися до захоплення проливів. Може, це цинічно, звісно, може це через це додатковий якби контрольний в голову Сталіну, але через японців. Ну, так сталося. Я чому це кажу? Тому що все, що робиться в історії, воно, звісно, має вплив. І те, але Росія при цьому не має права використовувати зараз аргументи історії там минулих часів для того, щоб вбивати Україну. Абсолютно, абсолютно.
Я би міг погодитись, що Росія з США заявляє, що вони там протистоять, конкурують чи якось. Але питання дуже просте: а чому ви зайшли в Україну? Чому ви забрали Крим в суверенної країни? Чому ви виселили кримських татар? Чому ви геноцид проводите цей? Чому ви заселяєте своїми людьми? Це що, ваше протистояння з Америкою? У вас вона ляска через протоку. От ідіть, протистояйте там. Так, так. Чому ви так робите? Та тому, що вони пояснюють це все протистоянням. Насправді, це терористична держава, яка б'є по слабким. Абсолютно. І тільки силою її можна зупинити. На жаль, так, все інше її не зупинить. І тих всіх, хто зараз там опинився, взяв собі квиток в один кінець на чолі дійсно великої території, якої невідомо, що з нею буде далі. Але завершуючи цю думку, скажу, що ми зараз в переламному моменті історії цього століття. Від того, що відбудеться в Україні, залежить розвиток на десятиліття всього світу. І я вам чесно скажу, я не можу сказати, що це однозначно йде в правильному напрямі. Я дуже сподіваюся на те, що все-таки вдасться світу, який хоче уникнути постійних далі конфліктів, якось знайти важелі впливу на сьогодні. Тому що поки що ситуація дуже розмивається. Абсолютно погоджуюсь. Те, І що ще не було вона. Да, ну вона ще не в крайній точці, точно. І я, знаєте, останнє запитання, я знаю, ви поспішаєте, але може на 30 секунд відповісти швидко. А з якою метою Іран навмисно, як за вашим переконанням, на ваше переконання, збив той літак, за який нібито зараз там терміни якісь отримали? Навіщо вони це робили? На замовлення Росії? Ну, чому я кажу з великою вирогідністю, майже 100%? Тому що я не уявляю собі, як можна так випадково зробити в умовах. Це рейсовий літак, який постійно там був. Ну, це спеціалісти знають. Ну Це так, я знаю, да. намірена, було абсолютно намірена акція. Ну, а з якою метою розслідування не було? Я вам скажу так, в світі були випадки, коли хтось дуже цінний там пасажир, скажімо так, проти якого хтось такий міг там летіти, якщо це розслідування є, якого хотіли вбити. І там уже немає питання. Росія це практикувала, до речі. Тільки щоб знищити одну людину, були в історії Росії, ви пам'ятаєте, з журналістом ще в 90-ті, коли літак якимось дивним чином розбився. А перед цим було розмова, що він уже вже замовлений, що його треба. Це, до речі, здається, ви про Артема Боровика такого згадували. Так, про Артема Боровика. Ну, це дуже давно. А другий момент, що є така версія, що Росія має там вплив. Вони могли, по-перше, вони технічно могли контролювати цю установку. По-друге, вони там мають дуже серйозний агентурний вплив. Тому для чого? Є свої версії, але знову, я не хочу спекулювати. Я можу тільки сказати, отак, як з тих фактів, що я бачу, що це не випадково. Це точно не випадково. Це не можна назвати випадковим 100%. Тому розслідування колись правду ми узнаємо. І може пройдуть десятиліття. Але ця правда нас просто нажахає. Те, що роблять у світі і як використовують мирних людей, просто вбивають задля своїх там інтересів. Це люди, ті, хто так роблять, це терористичні держави, це люди, які не мають нічого спільного з нормальним життям. Якщо ми дозволимо таким країнам, таким людям будувати новий геополітичний порядок, то тоді я боюсь, що в цьому світі дуже довго не буде нічого путнього. Дякую вам, пане Валерію, за те, що знайшли час. Ну, я думаю, що надіюся, що все буде позитивно і просто НАТО стане там ООН здорова людина або ООН здорового людства. Бо жити одночасно з терористами в одній хаті, це непродуктивно, як мінімум, небезпечно, як вочевидь небезпечно.
Нам парасолька безпеки потрібна. Нам потрібно ніякі там гарантії, нам потрібно членство в НАТО. Абсолютно. Зразу ж після деокупації. Абсолютно. І нам ще, завершу, потрібно не думати навіть і не слухати ні Сильву, нікого іншого. Крим має бути деокупований повністю. Відновлений суверенітет має бути. Ну тут, знаєте, тут 100% наших глядачів точно з вами погодяться, де б вони не А жили. це прагматичне рішення. Це вже не те, що якщо раніше там хтось розмірковував, зараз забудьте, все, це неможливо, тому що тоді вони будуть тероризувати з Криму постійно всіх. Тобто це вже суто прагматичне безпекове рішення не тільки для України, а для всього регіону. Ще раз дякую, пану Валерію. Валерій Чалий був з нами. Дивіться ТР далі.